Подшипники, я вітаю вас та представляю до вашої уваги підшипник японської корпорації NSK 624 ZZ1 MC3E. Даний підшипник використовується як підшипник вентилятора газових котлів. ZZ1 позначає, що даний підшипник закритий з двох сторін залізними кришками. MC3 обозначає, що цей підшипник оновлений з покращеним радіальним зазором та є рівень шуму нижчий, ніж у стандартного підшипника. Він заповнений мастилом на весь термін експлуатації та не потребує додаткового змащування. Нерозбірний, складається з внутрішнього та зовнішнього кілець, кульок та сепаратора. Кільця і кульки виготовлені зі спеціальної кульково-підшипникової сталі. Даний тип підшипника є найбільш простим та універсальним за своєю конструкцією, а надійність в експлуатації та простота в обслуговуванні робить його і наймасовішим. Через низький крутний момент тертя ці підшипники призначені для високих швидкостей. Геометрія доріжок і тілкочення кульок дозволяє даному типу підшипників витримувати радіальні навантаження, а також осьові навантаження в обох напрямках. Підшипники з ущільненнями можуть використовуватись при температурах від мінус 30 градусів Цельсія до плюс 120. Розміри даного підшипника: внутрішній діаметр 4 мм, зовнішній діаметр 13 мм та його висота або ширина складає 5 мм. Якщо вас зацікавив даний товар або його аналоги, переходьте, будь ласка, за посиланням, котре вказане під даним відео, або звертайтеся за консультацією по телефонам до наших менеджерів. Подшипник UA – це тільки оригінальна продукція.